Притягувати вдачу, здійснювати найпотаємніші бажання та навіть прикладати до хворого місця і витягувати увесь біль. Традиційна українська лялька-мотанка мала й чимало інших призначень, адже наразі переживає відродження і новий модний бум. Сейчас вот такая вторая волна. Это очень популярно. Сейчас вообще игрушки, куклы, это очень популярно и стало. И, наверное, нам этого просто очень не хватает. Вот чего-то такого доброго, светлого. Вообще ручная работа сейчас такая, ну, возрождается во многом. Запорізька майстриня Ганна Некрилова займається мотанками вже більше 12 років. За її плечима десятки виставок в різних країнах, вивчення історії походження та роки праці. Вона знає всі техніки і секрети цього ремесла, адже кожна лялька в Україні відображає відповідну культуру регіону. Я стараюсь їх робити саме в українському костюмі, тобто це кукли українські, не слов'янські, а саме наші. От, вишивка використовується тут теж наша, не крестик, а рослинний орнамент, який був присущий саме українській вишивці. Головна відмінність мотанки від звичних ляльок – відсутність обличчя, а окраса іграшок – віночки. Їх майстриня виготовляє, зокрема, з листя кукурудзи та пір'я, а кольору додає чаєм, кавою, цибулиням і відваром буряка. В Украине делали свадебные венки из перьев, именно вот из листьев кукурузы. Вот мне это заинтересовало. Ну, делали из разных материалов. И бумага, обработанная воском, и стружку красили. То есть в зависимости от региона. Но мне вот был интересен материал такой попробовать именно вот эти листья кукурузы, как это будет себя вести. Досліджуючи історію мотанки, українці вірили, що в ляльці присутній дух роду, який оберігає членів своєї сім'ї від усіляких негараздів та передає вікову мудрість. Але більшість майстрів сьогодення впевнені, що це не більше, ніж звичайні розваги. Берегова функція, вона, на мій взгляд, слишком преувеличена. Більше це іменно і кукли ігрові. Видимо, якісь корні були, тобто, безусловно, не можна розглядати оторвано. Все одно це якось розвивалося. Безусловно, мабуть, були якісь корні, але в основному це кукли ігрові. Виникнення ляльки, можливо, дійсно несе в собі якусь таємницю, а можливо, це просто чутки. Найголовніше те, що ця лялька стала зв'язком багатьох поколінь, а її створення є відродженням давніх українських традицій. Милослава Бондаренко, Віталій Подолян, ТВ5.